Всім самим найкращим привіт. До речі, дивіться, тільки з 9 по 15 лютого. Знижка на всі косметички мінус 30 в копійочці. Тому, а якщо ви будете у копійочці, знижка на всі косметички від ціни, що віднімаєте, 30%. Це досить хороша знижка. На всі косметички. Це досить хороша знижка. А тут є ще й набори косметичок. Три косметички в наборі. Так, цікаво, що тут є новенького. Дивіться, які хустинки привезли. Я навіть не бачу. Так, дівчата. Хустинки. А це що, бандани чи що? Добре. Дивіться, який цікавий. Гривень. Ой, тут ще така є лисичка. Цікавий. Червона нитка. Навіть такий є. Добре. Хотів вам показати косметички, але думаю, ви, якщо будете в копійочці, то вже самі звертайте увагу на косметички. Тут просто дуже багато всяких різних. Тому не буду багато часу витрачати на косметички. Так, ну тут теж всяке таке цікаве. І, до речі, тут теж на біжутерію діє акція. Купуєте дві і третю. Третю вибираєте у подарунок. Дуже багато акцій всіляких. Бачите, як цікаво придумати. Теж багато цікаво всього придуманого. Можна зараз повибирати. Так, тут у нас маски є по 15 гривень різні, голдові, з вітамінами, з клубніками, з огірками, кокосові, по 18, з пандами, зі звірятами. Ну, краща ціна. Тут стенд, де краща ціна, тому підійшли. Так, Любімов 60. Ось такий. В коробках трошки більший. Тут 125 грам. А ось цей трошки менший, 48. І ось цей в коробках по 90. Досить таки оригінальна упаковка. Туалетна вода. Цікаво запакували. Так, це теж набір для малечі. 99 гривень. Тут у нас маленька радість для коханої себе. Тут можете собі радість подарувати маленьку. Тут ще 30% буде знижка від цінника. Так зазначено, бачите? На всю... Як це називається? Ні, дякую. Збила мене. На всю косметику. Бачите, головне мене не збивати. Мені підказати нічого не треба. Я можу сам ще вам все розказати і показати. О, м'ята. Дивіться, як гарно зробили мінт. Упаковка в м'яті, теж м'ята упаковка, і кольори приблизно такі, в такому кольорі. От, наприклад, беремо жовту, зараз 69 гривень така палітка коштує, досить оригінально придумали. Така зараз буде коштувати 70 гривень зі знижкою. Досить оригінально придумали. Добре, дівчата самі прийдуть і виберуть. Тут навіть є сюрприз коханим чоловікам.
А сюрприз що буде? Сюрприз може бути станок для гоління. Як я кажу, я знімав ще відео в минулих роках теж. На відео просив, тільки не даруйте чоловікам шкарпетки. Не даруйте гелі для гоління. А тут же, от, бачите, вже придуманий. Вже готовий набір пінка для гоління, шкарпетки і станки. Ну на що ви нацякаєте, а? Да. Самий простий, да? Подарунок чоловікам шкарпетки і бритву, а жінкам кружку і Рафаелло. Досить багато нового товару. Але чому тут 44, там 44-22? Не знаю. Тут дві зубні щітки хтось вже пробував натискати. Oral-B. Ну, Oral-B хороша щітка. А ось ці, бачите, для сильних духом. Навіть. Зубна щітка для сильних духом, ви собі уявляєте? Да, деколи треба читати, щоб підняти собі настрій. А це що за набір такий? Пастля для домашнього шугарингу. Правда? Навіть вдома таке можна зробити? Правда, ви що? Так є ж такі місця, де... Ну ладно. Кукла Маша. Кращий подарунок сестрі. Так що, там щось на касі товар дня. Зараз підемо подивимось. Шампу 85 гривень. Так. Тут у нас агліси по 80. Гривень. Теж дивимося по акції. Палмолів 58 гривень. Ну так є. Дивіться, по 25 палмолів. Давно не бачив мило палмолів. Бачите, деколи і вартує зайти в копійку. Дивіться, який великий палмолів. Ой, як класно пахне. Чудовий запах. Дійсно чудовий запах. Увлажняючий комп... Скільки тут грам? 35 гривень. І, до речі, хороша ціна. 150 грам. 150 грам. Хороша дуже ціна. Будете понюхайте дуже. Так, мій любимий Сейвард. Друзі, дивіться. Сейвард з екстрактом чайного дерева. Ух ти. Тут такий набір. І тут... 330, а тут 3, по 110 грам, це велике мило, 56 гривень, це дуже хороша ціна. Да, бачите, ось відкрите, тут три шматка величезного мила, тут скільки йде, 90 грам, бачите, 90 грам в тому, а в цьому по 110. Я такого ще ніколи не брав. А ви знаєте, що я дуже люблю Сейвард. Я ним і миюсь, і руки мию. Я хочу його, дійсно хочу. Просто дуже хороша ціна, чайне дерево. Тому я його беру. Беру. Супер. Так, бачите, зайшов познімати тільки відео, а вже... Сейгард собі взяв. Так, тут у нас теж якесь мило за 30 гривень. Теж хороша ціна. Хто полюбляє такі фруктові? О, до рупу 60.
5. Ну, я кажу в тому, поки по 53 ще акція продовжена. По 53 в тому ВТБ. Так, тут щось знайшов по акції за 27 гривень. Вологий туалетний папір. Це така сама ціна була в іншому магазині по акції. Скільки тут штук? А, 50 штук. Так, так само. Хороша ціна, можна брати. Так, а тут я ще знайшов якісь капсули Брікс. Ось такі Брікс. Тут 10 штук капсул. Подивіться, як цікаво. Не знаю, що це за капсули. 48.2. Це, здається, наші капсули, да? Наше виробництво. Місто Дніпро. Хто брав ось такі капсули? Будь ласка, залишайте коментар для нас, хто не брав. Чи вони хороші? Дуо капс подвійні. Універсал і колор. 80 гривень. Без знижки, ну я думаю, що по-любому вони колись були і будуть зі знижкою. Тому залишайте свої коментарі на рахунок ось цих капсул. Будемо дуже-дуже вам вдячні. Цікавинка така. Мандруємо по копієчці. Ось така ще є штука. Засіб для очищення унітазу. Ну, як я кажу, змивка. Ось така потрійна. Це хвойна свіжість. 33 гривні, можна сказати. Є ще лимонна свіжість. Теж 33 гривні. Теж залишайте коментарі. Ось цей гель Бреф, я дуже-дуже давно його пам'ятаю, це дуже хороша штука. Бачите, він йде ще з таким тим, ось цією штучкою, де чіпляється за унітаз яблуко. Він дуже хороший, він такий аж термоядерний, але він дорогий, але він своїх грошей вартує. Ну, коли знижка, можна буде брати. Ось такі ще цікавинки знайшов. Це в нас ароматизатор лаванда. Теж такий цікавий дизайн. Щоб не вішати всякі пакетики, придумали ось такий дизайн. 45 гривень, 44.90. Триває, ну, до місяця часу. Аромасофт лаванда. Або, якщо хочете побувати біля моря, то океан. Бештекерів та акумуляторів. Ось такі, ну, цікавинки. Цікава копійочка, так. Карма. Карма по 42 гривні 90 копійок. Сода ефект і актив. До речі, треба теж мені взяти, попробувати, як вона. Чи така, як була, чи така, як... Чи нова по якості, не знаю. Цікаво, як вона. Чи залишилась така, як була? Чи вже по-інакшому? Буде цікаво. Так, лимон фреш 25 гривень для миття посуди. Теж такий цікавий. Щось нове. Ну і фейрі в копійочці по 50 гривень. Бачу, що розібрали. А до речі, дивіться, соковитий лимон написано, але на картинці як апельсин. Я навіть взяв, відкрив та понюхав. Дивіться, апельсин та лимонник. Я навіть такий перший раз бачив. Ніколи не звертав уваги, може, не знаю. Аромат божественно. Такі цікаві штучки. Плямовивідник. Кисневий. 60 гривень великий і 38 гривень маленький. Здавалось би, така дрібничка, але дуже красиво буде виглядати на столі. Чи такі. Упакування. Оці по 8 гривень, а ці по 15 гривень. Навіть і ці. Ось ці по 30.
30 гривень. Ось ці теж цікаві, 35. Чудовий подарунок. На день закохати. І зразу тою сковорідкою по голові дати. Чудові гаманці, до речі, на рюкзак чи на сумку. В різних кольорах. От я взяв, для салфеток таку цю залізну со зв'яздой. Мені щось вона не дуже подобається. Я щось тут теж такого не наблюдаю цікавого. Щоб так, знаєте, в очі запало і все. Ніби і є щось, і водночас нічого і нема, здавалось би. До речі, дошку якусь мені теж так треба глянути буде. Так. А оце для чого? Для сипучих, мабуть, так? А, це така ця, що закривається, така стрічка йде. Для сипучих, ну скільки тут ж кілограм не поміститься. Тут максимум пів кілограма влізе в цю упаковку. Підноси різні, добре. А де ж ці, як їх називають? Скажіть мені, я вам скажу. Нема. А, ось вони. Ось таку я взяв в тому. О, тут краще. Скільки вона тут? 30, а я заплатив 19, бачите? Ну, як краще. Тут вона трошки акуратніша. Зато я взяв дешевше. Ось одно мені не нравиться. Хоча тут є, дивіться, різні і такі, ось така дебела, на дорожчі, мабуть, да, буде. Треба й поїхати в епіцентр, можливо, завтра в епіцентр треба згасати, подивитися, може щось красивіше вибрати. Також тут можна теж вибрати, дивіться, які цікаві і вилки, і ложки. Дивіться, які кастрюлі. До речі, в копієчці акція. Принеси стару сковорідку чи кастрюлю і отримай 35% на нову. Тому, мабуть, люди приносять. До 15 лютого акція. Цікавинки теж такі цікаві. До млинців. Ну так, да, якщо брати 35%, то добра буде знижка. А тут отримає подарунок при покупці кожної кружки, тарілки, салатника чи піали. Свічка столова. 4,90. О, ці такі, знаєте, цікаві прищіпки. 70 гривень, але цікаві. А, зараз зі знижкою 55. Зараз ще знижка діє.
І ось тут гачки, які на, да, на скотчі, на різному скотчі. Зрозуміло, добре. Все ясно. Добре, друзі, я тоді буду закінчувати відео. Всім бажаю економних покупок. Не хворійте, мирного неба і до зустрічі.